Михайло Шаманов з нами на зв'язку, речник Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, вітаю вас в нашому ефірі. Так, вітаю. Дякую, що оперативно долучилися до нашого марафону. Хочемо почути від вас подробиці, власне, нічної атаки по Києву, зокрема. Ну, як ви вже сказали, це була, мабуть, наймасовніша атака з весни. Цього разу ця атака була комбінованою, ну, власне, як вони намагаються це зробити, в кілька хвиль. Тобто спочатку на Київ заходили кілька груп дронів, а потім вже рашисти застосували стратегічну авіацію, літаки Ту-95 АМС, які випустили крилаті ракети. Щодо точної кількості, там вже повідомляли повітряні сили і головнокомандувач. За словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, над Києвом було знищено понад 20 ворожих цілей. Ну і відповідно, на жаль, внаслідок падіння уламків ракет в Шевченківському районі загинуло двоє молодих людей, 26 і 36 років відповідно. Це охоронці підприємства, на які впали уламки. І також троє людей були травмовані, поранені, двоє з них були госпіталізовані. Одному надали допомогу на місці, і він від госпіталізації відмовився. Ну і також внаслідок падіння уламків, були зафіксовані падіння уламків в Дарницькому, Шевченківському районах. Там виникли такі локальні пожежі. Михайло Шаманов був з нами на зв'язочку. Зараз ми спробуємо його відновити. Я поки що, друзі, нагадаю, що цієї ночі відбулася така, знаєте, найпотужніша атака на Київ від весни. Росіяни вдарили, як щойно ми говорили, по столиці безпілотниками і ракетами. Понад 20 ворожих цілей станом на зараз знищили сили ППО. І ось згадували ми Шевченківський район, Дарницький район, там пошкоджені торговельні приміщення і пожежі. І, на жаль, двоє охоронців станом на зараз загинули, молоді хлопці. І так що зараз спробуємо продовжити розмову про це. Пане Михайло, ми хочемо дослухати вас, власне, до кінця. Так, будь ласка, вам слово. Падіння уламків в Дарницькому Шевченківському районах. Відразу на місце падіння уламків там виникли невеликі пожежі. Виїхали всі екстрені служби, тобто спрацювали, як завжди, чудово. Погасили всі пожежі на дану годину. Ще раз вкотре хочу наголосити і нагадати людям, щоб не знімали, як працюють сили і засоби протиповітряної оборони. Я зараз кажу і про фото, і про відео, тому що будь-які підказки ворогу – це насправді, ну, зокрема, кримінальна відповідальність, я хочу нагадати. Навіть якщо люди текстово пишуть про кількість вибухів, про свої припущення, що саме охороняють, або який вид зброї української працює, я кажу зараз про сили засобу протиповітряної оборони, або який об'єкт вони охороняють, це теж може ворогу допомогти. Тому я вчергове нагадую, що це робити не так. А як ви скажете останнім часом, що все-таки українці продовжують публікувати ось ці і відео, і все в пабліках? Ви це бачите? Насправді, останнім часом ми бачимо все менше, слава Богу, тому що от ті показові покарання і вироки судів щодо блогерів, які це робили. Хочу зауважити, що от це бажання блогерів або людей, які є власниками телеграм-каналів, намагатися збільшити свою аудиторію. Це все одно, ви розумієте, що ця інформація несе загрозу бійцям сил і засобів протиповітряної оборони. І ми маємо про це нагадувати постійно, тобто, щоб люди не розслаблялися і не робили, власне, цього. І тому, якби в чергове, я знову ж таки ще раз про це сьогодні нагадав. Цієї ночі поки що не бачила інформації або фотографій, які були викладені блогерами або люди, які працюють в телеграм-каналах. Але нагадаю, що це кримінальна відповідальність до 8 років позбавлення волі, ну, власне, якщо суд визнає, що людина це зробила навмисно.
Пане Михайле, 1 вересня буквально за два дні, сьогодні 30-те. Наскільки захищені зараз діти наші, ті, хто піде в школу? Яка ситуація з укриттями? Якщо, ну, звісно, ви володієте цією інформацією, то хочеться почути від вас. Частина шкіл буде працювати офлайн. Я маю на увазі, що так чи інакше діти підуть в школу. Всі школи обладнані укриттями, ну і відповідно діти це так чи інакше, це наше майбутнє, заради якої зараз, зокрема, і воюють Збройні Сили України. Тому ми маємо пам'ятати, що і вчителі, і директори шкіл мають обов'язково пам'ятати, що якщо пролунала сигнал повітряної тривоги, то діти мають обов'язково спуститися в укриття. Там постійно насправді процес триває, я маю на увазі, щодо покращення укриттів, зокрема і в школах і дошкільних закладах. Вони постійно комплектуються і аптечками, і водою, і засобами протигасіння. Тому це процес, який триває постійно. І, якби, слава Богу, тут допомагають і голови райдержадміністрацій. Тобто вони прекрасно розуміють, що безпека людей – це першочергове пріоритетне питання. Почули вас. Дякую за оперативну інформацію. З нами Михайло Шаманов був на зв'язку, речник Київської міської військової адміністрації.